життка свого, не крадений, не зичений, а даний нам Богом. Не ганьбіться, русини, ви свого народа, бо його стидіти ви, прадавнього рода. Цих жіночок ми знаємо дуже вже давно. Вони ходять до нас на кожний фестиваль русинський. Вважаємо їх за тверду громадську позицію вірність фестивалю «Червена ружа». І дуже нам ся любить, що ані раз за всі роки всі жінчовки нам не входили слово «ні». Ото файні, ото Русина. Ну, зустрічайте, сестри Перечинщини з красними русинськими піснями, співанками там за горою, та й ці чули сте люди добрі. Мамки, молоді мамочки, будьте добрі, підтриміть. Там за горою, за зелену, там за горою, за зелену, оре дівча, оре, є тим волом.
думаємо, що скоро буде ще поповнення, бо вже є Будемо поповнення. там чоколяду Вже там прийшли, вони з малим За той свій скорше пустили, там спить маляр.